Імовірність, що армія Білорусі також нападе на Україну, зараз невисока. Причина – білоруський народ виступає проти цього. Так вважає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І при цьому він нагадав, що Білорусь і так взяла участь в агресії. Саме з її території стартували перші ракети та напали російські війська. Докладніше на цю тему поговоримо з Василем Богданом. Це генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки. Докладніше якраз зможемо розібратися саме з паном Василем. Доброго дня. Слава Україні і героям. Так, героям слава. Пане Василю, на вашу думку, те, що зараз відбувається в Білорусі, всі ці заяви Лукашенка, наскільки нам треба бути, знаєте, в такій бойовій готовності, це заяви залишаться заявами, чи дійсно звідти може бути наступ? По-перше, з приводу офіційних коментарів. Моя думка така, що події, які зараз пов'язані із російською збройною широкомасштабною агресією, вони повинні коментуватися через єдине інформаційне вікно влади. Тому що вже ми спостерігаємо певні нюанси між РНБО, Офісом президента і так далі, і так далі. Офіційна позиція повинна подаватися тими, хто бере безпосередню участь у відсічі російської збройної агресії, це Генеральний штаб, Головнокомандування, Міністерство оборони і їхні спікери. Це по-перше. По-друге, ми прекрасно повинні усвідомлювати, що сьогодні представляє себе Білорусь. Білорусь – це частина союзної держави, Росія-Білорусь, і вона фактично є співучасником широкомасштабної російської збройної агресії України, тобі ж вона теж можна її кваліфікувати як агресора, тому що з її території здійснюються ракетні обстріли, з її території були здійснені атаки в Чорнобильську зону. І те, що зараз відбувається у прикордонні навчання, яке закінчиться 8 серпня, теж може бути свідченням певної підготовки Білорусі до можливої атаки і відкриття другого фронту стосовно України. Ми пам'ятаємо, які сили накопичувалися напередодні цієї широкомасштабної агресії на кордонах України, які проводились навчання і чим це закінчилося. Тобто ризики, загрози навіть з цього приводу є. Але є і інші аспекти, про які, до речі, сказав і пан Єрмак, з приводу того, що громадськість Білорусі і частина військових Збройних сил Білорусі, вони не схильні до такої діяльності, вони не вітають можливу участь безпосередньо вже Білорусі у війні проти України. І тому це теж є дуже важливий аспект, застережливий і стримуючий для Лукашенка, не дивлячись на те, що фактично він зараз в країні може із сектору безпеки і оборони обіпертися лише на Комітет державної безпеки. В Збройних силах там відбуваються в командному складі певні ротаційні процеси, усуваються особи, які сумнівні або не вселяють довіри і все таке інше. Але ми повинні мати на увазі те, що на пострадянському просторі Лукашенко один із самих довготривалих керівників країни. І, безумовно, він володіє певними навичками, певними здібностями у контексті мистецтва маневрувати між різними процесами, між різними подіями, в тому числі і з Росією. Угу. І, безумовно, що він зараз вичікує, як закінчиться чергова гаряча фаза на Донбасі і на Півдні. І зрозуміло, що поки не буде відповідної переваги із у якоїсь із сил, зокрема з боку Російської Федерації, він буде утримуватись від тієї акції, про яку ми зараз з вами обговорюємо. Але є ще один аспект, і про нього, до речі, говорив десь місяць назад неодноразово той же Лукашенко, про загрозу з боку Заходу. І він це щодо аргумент... Польщі малося на увазі, та що може Західну Україну Польща на неї. Я не це маю на увазі. Про загрозу Заходу для Білорусі. І він це використовує як аргумент, чому Білорусь не може зараз втрутитися в цю війну на стороні Росії проти України. А це дійсно так, тому що кордони ми знаємо, і з ким має Білорусь на Заході. І не виключається, що на якомусь етапі країни НАТО
з якими межує Білорусь, можуть застосувати ті акції, про які і ви щойно сказали, про можливість закриття неба проти ракетних нападів з боку Російської Федерації та із території Білорусі для того, щоб унеможливити шкоду для транспортних сполучень, через які в Україну поступає зброя від наших партнерів. Тому те, що ризики, загроза є, вона є, але ця загроза в основному вона пов'язана із територією Рівненської і Волинської областей, але там непроста ситуація. Ізраїль є в місцевості. Я якраз вас хочу про це далі докладніше розпитати. По ситуацію з мотивацією чи демотивацією, там підготовкою білоруської армії, це одна історія, хоча ви кажете, що може армія не піти на це, але ми бачимо, що в принципі вони ж виконали його накази, коли вони пішли тоді трощити, вбивати людей, які вийшли проти цього вибору, скажімо так, самого Лукашенка, тоді, коли він сам себе проголосив після президентських виборів. Хоча, правда, то були люди без зброї, ну а тепер йти вмирати, гинути на територію України, то, звичайно, можливо, дійсно у них немає такої мотивації. Але от я хочу щодо нас запитати, наскільки ми готові, наскільки ми врахували помилки минулого, і як ми зараз уже підготовлені до таких можливих ситуацій? Я вам відверто скажу, що користуюся публічною інформацією, заявами високопосадовців і держави, і керівників тих регіонів, які дотичні до кордонів з Республікою Білорусь. І з цих заяв і прогнозів я можу зробити висновок більш-менш оптимістичний. І в контексті того, що вживаються заходи по зміцненню відповідних напрямків можливих головних ударів з боку Республіки Білорусь, укріплюються відповідні райони, здійснюється накопичення необхідного військового контингенту. Більше того, враховується і те, що я сказав попереду, рельєф місцевості, непрохідні ліси, болота, багаточисельна кількість річок, мостів, що безумовно теж враховується і буде використано в разі, якщо така акція з боку Республіки Білорусь буде застосована. Тому є впевненість в тому, що ті недопрацювання, які передували 24 лютого цього року, вони враховані і Верховним головнокомандуванням, і вищим військово-політичним керівництвом для того, щоб цей напрямок зміцнити, цей напрямок забезпечити необхідним озброєнням, військовою технікою і особовим складом, і в разі чого дати належну відсіч тим силам білоруським, які спробують атакувати український кордон. Але я наголошую ще на чому. На тому, про це говорять і багато інших і експертів, і посадовців, що білоруська армія не має досвіду ведення бойових дій. Угу. Морально-бойовий дух білоруської армії дуже низький. І те, про що ви говорили про події після так званих виборів президентських Білорусі, як трощили громадськість, то все-таки голос... То були беззбройні люди. Так, голос народу все-таки тоді прозвучав, і це спричинило певні процеси у самій Республіці Білорусь, і те, що маса, основна маса громадянська Білорусі, вона це не сприймає і не вітає, це вже видно навіть і по певним ознакам партизанських дій на території цієї країни, коли руйнуються комунікації для того, щоб не слідували відповідні ешелони із озброєнням і так далі, і так далі. Тому тут дуже в складній ситуації перебуває пан Лукашенко.
З огляду на все те, що він говорить, як пробує бути і теоретиком, що майбутнє пов'язане з розчленуванням всіх країн, таких як і Білорусі, Україна, і Чехія, і так далі, і так далі, це все пов'язано із намаганням, якимось чином, з одного боку, аргументувати те, що Білорусь може стати на сторону Росії, а ми прекрасно усвідомлюємо, що Лукашенко, попри всю свій досвід, хитрість і так далі, він не є зараз самостійним державним діячем Білорусі, і не він керує Білорусю, керує Білорусі. Скільки там уже санкцій у нього і у Білорусі теж, і може бути ще більше. Почули, дякую вам за цей коментар, генерал-лейтенант. Ветеран зовнішньої розвідки Василь Богдан був з нами на зв'язку. Говорили про можливий напад з території Білорусі. Тому що якщо ще звідти буде у нас ще один фронт, то це буде дуже-дуже складно.